Запоріжці. У продовження вчорашньої теми хочу розповісти вам про роботу запорізької первинної медицини в умовах воєнного стану. Зараз усі містяни продовжують отримувати первинну медичну допомогу згідно з укладеними деклараціями. І що стосується внутрішньопереміщених осіб, то при первинному зверненні вони приймаються сімейними лікарями або педіатрами, незалежно від наявної декларації. Для отримання медичної допомоги їм просто потрібно звернутися до реєстратури Центру первинної медико-санітарної допомоги. Там реєстратор направить їх або до завідувача амбулаторії, або до визначеного лікаря для прийому поза чергою або з мінімальним часом очікування. Якщо дані про такого пацієнта вже є в електронній системі охорони здоров'я, то він зможе отримати усі необхідні йому медичні послуги. А у разі ж відсутності документів та реєстрації в електронній системі, послуги все одно надаватимуться, але всі направлення та рецепти видаватимуться людям в паперовому вигляді. На цей час первинну медичну допомогу у Запоріжжі вже отримали майже 6700 внутрішньо переміщених осіб. А загалом за такою допомогою до наших центрів звернулося майже 830 тисяч запоріжців, і в тому числі 250 тисяч діточок. Також хочу звернути вашу увагу на те, що всього у місті зараз працює 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги, в складі яких функціонує 63 амбулаторії. І з початком повномасштабної війни графік їхньої роботи було змінено в залежності від впровадженої комендантської години. На цей час центри працюють з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 6 вечора. А от що стосується невідкладної медичної допомоги, то вона надається щоденно до 7 години вечора. До речі, Запоріжжю вдалося зберегти функціонування цієї невідкладної медичної допомоги і саме за рахунок того, що ми продовжуємо фінансувати її з бюджету саме міської територіальної громади. І цього року на потреби невідкладної медичної допомоги з бюджету міста було виділено приблизно 460 тисяч гривень. Ми дякуємо усім працівникам первинної медичної ланки за сумлінну працю та за збереження здоров'я сотень запоріжців та українців. У кожного свій фронт, а разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.